Привіт, я Дмитро, ви на каналі Orkov.net. Сьогодні у нас Henel МК-556. Вже ми дивилися з вами на сярку їхню 223, той, що цивільний. І сьогодні у нас завдяки нашому гостю Олегу, як завжди, нам везе на Олегів, ми подивимось з вами на 556 в Full Auto. Це відео буде більше... доведеться вам вірити мені на слово. Я маю на увазі, я буду порівнювати суто візуально і всередині, чим відрізняється, чи не відрізняється цивільний від військового. І також перепитаємо нашого гостя про його власний досвід, про його ставлення до Хенеля, чим користувався, з чим порівнюєш і що ми маємо в ітогі. Давайте почнемо з власного досвіду. Що ми знаємо про цей автомат? З того, що ми знаємо про цей автомат, він досить ергономічний, він надійний за рахунок поршня, не такий вибагливий до чистки. Порівняно з чим? Прошу? Порівняно з чим? Порівняно з будь-якою іншою ARS-системою. Наприклад, навіть той самий Colt, він такого не пробачить. Тобто тут настріл, я особисто вже настріляв там більше 2000, мабуть, але до того я не знаю, скільки в нього. Він вже був юзаний. Я наскільки розумію, вони прийшли до нас всі нові. Так, але поршень був, не відчищався так. Навіть так? Да. Поршень був вже забруднений, і я намагався його почистити, наскільки це можливо було, я його почистив, але він не був ідеально новий. Тобто він вже був настріляний. А так, в принципі, не було ніяких ознак, що він там юзаний. І темп стрільби досить приємний, такий 900 пострілів, і це відчувається. Тобто, якщо сюди додати ще бубен, то це вже міні-ПЗРК буде. Проти дронів, так? Як мінімум. Так. Можна використовувати замість рушниці. Ні, взагалі штука класна. Є, звісно, нюанси, про них поговоримо трошки пізніше. А чим користувалися до цього? Тобто, от ми зараз будемо порівнювати його з чим? Чим користувалися? Користувались АК. Є своя арка Daniel Defense. Це також в 14-му, так? Це для любові, а це для війни. Окей, тоді якщо порівнювати любов з цим, якби була можливість отримати цю замість, у якості... Чесно кажучи, якби, наприклад, в мене ДДХ була в Full Auto, я б обрав ДДХ. Чому? По-перше, вона мені імпонує більш, вона була омріяна. По-друге, є певні нюанси тут з органами управління, вони продубльовані з обох боків, і це накладає певний відбиток в користуванні. В мене особисто було декілька таких моментів, коли несанкціоновано від'єднується магазин. Коли ти торкаєшся до екіпи, якщо... Ви правша? Так, я правша. І оцим клавішем. І я вже себе привчив скидати магазин саме з цього боку, але якщо є якесь рішення, я би цю клавішу заглушив, бо через те, що вона дуже м'яка, скажімо так, і невеличкий там який-то дотик, різкий, і магазин вилітає. І ти можеш цього просто не помітити, якщо ти зброя там положені за спиною або там збоку. Це незручно. І також, коли він стає на затворну затримку, і можна з іншого боку, покажіть. Дуже близько, як на мене, розташовані клавіші. Оці, так? Скидання магазину і затворна затримка. Або я ще не звик до цього, хоча я вже багато часу з нею провів, скажімо так. І коли ти хочеш зняти з затворної затримки, ти можеш випадково натиснути на клавішу скидання магазину. Або навпаки, шукаєш ту клавішу скидання магазину, начебто знайшов, тиснеш, а вона не скидає, бо це клавіша зняття з затворної затримки. В остальному мені подобається, якщо, наприклад, з упора стріляєш, група досить кучна, досить хороша. І ще раз повторюю, що мені імпонує те, що він не такий вибагливий до умов використання. Як Daniel. Як Daniel. Так. З Daniel, в принципі, в мене не було питань, але він і не був в таких умовах, як цей. Цей до бруду, я ж кажу, ставиться
лояльно. Окей, давайте тоді насипемо солі росіянам під хвіст. А якщо порівнювати його ставлення, відношення до бруду з калашом? Ну, я думаю, це некоректне буде порівняння через те, що в калаші такі люфти, що він пробачає забрудненість. Тут нема таких люфтів, але за рахунок, знов таки кажу, за рахунок поршньової цієї системи весь бруд залишається на поршні майже. Якщо кинуть його там в багно, в пісок, він буде працювати так само, як і калаш. Але навіть і калаш можна заклинити теж. Можна постаратися і напхати туди так, що не буде і калаш працювати. Оце питання до калаша, те, що якщо ти його постріляв і в вологому середовищі залишив на день-півтора, умовно кажучи, а потім з нагію намагаєшся звести. Насправді тут нема чому іржавіти. Тут все хромоване, алюмінієве, нема таких елементів, які просто можуть іржавіти. Тобто це плюс у порівнянні з калашом? Однозначно це плюс. По магазину, магазин я би обрав, мабуть, Макпуловський або ДДшний, бо з цим магазином були, не конкретно з цим, а взагалі з усіма магазинами, і не лише в мене, у моїх побратимів теж, були питання, коли стріляєш в режимі авто, він в який-то час, будь-який час він може стати, просто клинить, немає подачі. Тобто Від'єднуєш магазин, і він як погрімушка всередині патрони. Тобто десь на якомусь етапі один з них клинить, а всі інші потім починають дребіжати. Так. І це також досить ненадійно. Це його рідний каракаловський магазин. Він, чесно кажучи, повністю скопійований, не будемо казати, передраний, скопійований з Макпулівського. Але, як ми бачимо, за досвідом наших військових, він доволі посередньої якості. Тобто, ще раз, це не один, це якесь узагальнене, таке враження від цих магазинів? Взагалі, це не конкретно до цього магазину, це до всієї партії, та, що постачається в комплекті. Це вважається їхній штатний магазин. У вас в підрозділі скільки таких хенерів? Якщо можна про це казати, десятки. Так, не один десяток. Це не ексклюзив, який-то нас забезпечили. І зараз поступово вже переходимо, і за рахунок того, що із боєприпасами вже починають виникати питання по 5,45, так, їх вже повигрібали звідусіль. І, до речі, це хаває всі патрони. Абсолютно, немає ніяких нарікань на це. Тобто військовий, цивільний, військовий такий, різних виробників, питань до нього немає? Всі патрони, так. Да. Питання в магазині? Так, магазин я би порадив би замінити на більш, скажімо так, перевірений Макпул або там Деніел. Відповідно, це досвід не одного магазину, але як мінімум там до сотні магазинів. І однаково. Коли стріляєш одиночним, взагалі немає ніяких питань жодного. Тільки переводиш на автоматичний, із 4 магазинів мінімум 2-3 стає клин. До речі, магазини – це одна з тих проблем, яку висували Хенелю, через що його зняли з конкурсу на заміну штурмової Г-36 в Бундесвері. Саме магазин, тому що сказали, що він просто скопійований з Макпул. Я вибачаюсь, можливо, це обумовлено темпом стрільби. Тут досить високий темп стрільби, 900 пострілів. І ми про це вже говорили. Дивіться, ми ж не можемо сказати, що пробачити йому те, що він не пристосований до цієї гвинтівки. Він же йшов в комплекті, з ним. Так. Тому він має працювати. 100%. Так само, як і оцей приціл, який, я так розумію, також йшов в комплекті, так? Приціл, я не знаю, чи він комплектний, але нам видали це все в такому вигляді. Тут ще йде ручка, за яку радять триматись, але я беруся тут і не відчуваю. У мене тільки, навіть якщо я без перчатки, просто забруднена рука. Не відчувається взагалі там яких-то опіків чи що. Це важливе питання для поршневої гвинтівки. Для мене це було також важливе питання. Я від початку трохи стрімався братись там, а потім вже брався, навіть не думав про це і просто думаю, від чого в мене рука чорна, а потім згадав, що там вже залишки газів виходять. Да. Але вони ніяк не впливають взагалі на комфорт.
Тобто, ще раз, навіть під час темпової стрільби Абсолютно. і за неї можна триматися. Сюди, звісно, я нічого пальцем не сував, але коли отак ну, хватаєш тут, ну, взагалі ніякого дискомфорту не відчувається. Це важливий нюанс. А тим паче для поршневої гвинтівки це дуже Так, важливий нюанс. Ну, це, ну, я би, наприклад, в порівнянні сказав, що це як з БМП пересісти на Бредлі. Є певні нюанси і там, але, ну, Але це перевага, вже інший перевага рівень, очевидна. звичайно. Розбирається, ну, чиститься дуже швидко. Там, ну, по суті, затворну групу там нема що чистити. Ну, це вже має бути який-то, ну, зашкварний там настріл, щоб він забруднився. А так, взагалі, він... Ви казали, що декілька разів він все рівно не хотів ставати на затворну затримку. Так. Було пару таких моментів, коли пустий магазин і він не стає на затворну затримку. Ну, це ми вже з вами про це говорили. Це відчувається забрудненість саме затворної групи. Але це було дуже рідко. Ну, це, напевне, він всередині був дуже, ну, скажімо так, з великим настрілом. Через це, напевне, на мою особисту думку, не дивлячись на гвинтівку в тому стані, коли вона не стала на затворну затримку, я все ж таки можу припустити, що, напевне, це через бруд. Тому що, ну, інших варіантів, ну, тут, кажеться, не розгонишся. До речі, механічні засоби прицілювання працюють непогано, але, скажімо так, вони вимагають постійного приведення. Тобто, за рахунок оцих механізмів, які крутяться, воно збивається. Це теж його комплектні. Так, це в комплекті було. Я не знаю, чи це штатне, чи це саме виробництво Хейнеля, але, ну, воно саме так постачається і так видається. А переставляли з кінця, тому щоб можна було триматися? Так, я переставляв з кінця, щоб, ну, мене, ви, до речі, не перший, хто про це питає, чому не поставив на кінець. Бо мені зручно тут триматися. Я вкладаюсь лівою рукою, там, ну, або правою колись перекладку роблю, і вкладаюсь саме тут. Ну, проблема з мушкою – це важливий нюанс. Тому що дійсно вона зроблена таким чином. І цілик так само. Оцей бічний, да? Мушка, вона по вертикалі рухається, а цілик по горизонталі. Тобто, і він, теж збивається. Так, по принципу, як на кулеметі. Ну, якщо вам видали Хенель, їх буде небагато. Всю армію у нас, безумовно, ними не перезброїть, тому що їх, наскільки я пам'ятаю, всього зробили для, розраховуючи на першу поставку Бундесвер, біля 5 чи 6 тисяч, я точно не пам'ятаю. І, напевне, всі з них отримуємо ми. Тобто це унікальна ще гвинтівка, виходячи з того, що вона розроблялася для однієї армії, а воює нею виключно інша армія. Тобто, напевно, всі оці там 5 тисяч, вони опиняться, чи вже опинилися в Україні, і ми будемо з нею воювати. Знову ж таки, передбачаючи вопросы Иванов-Степанов, что вам сбросили самое говно, вот вам типа дают абы шо, абы никак, абы не людям. Ні, дорогой товарищ. Причому я вам відкрию вам таємницю. Ми не самий, як то кажуть, засекречений підрозділ. Ми десантно-штурмові війська, це не ССО, це не там ГУР і так далі. І ми забезпечуємося вже такими зразками зброї. І це, ну, насправді це радує. Да. Тобто німці нам не скинули якесь застаріле лайно, вони нам дали ту надсучасну універсальну зброю, яку просто, ну, от за своїми бюрократичними моментами не змогли використовувати у власній армії. Гвинтівка дуже непогана, мені подобається. Скажіть, будь ласка, окрім Хенеля і Калаша, чим ще користувалися? М4А1 Кольт. Давайте порівняємо. Якщо казати там про АР-систему, я ж кажу, це, ну, я би обрав Хенель. А між тут Хенелем... ще, розумієте, тут фактор такий, ну, я би порівняв, наприклад, з машиною BMW, яка б вона там не була, але це, ну, душа лежить і все. Вона мені, коли вперше потрапила до рук, ну, я її полюбив, скажімо так. Давайте ще раз задам провокаційне питання. Якби сказали, а давай ти нам на баланс Деніел, а цю ми тобі як власну. А ну ще раз. Якби вам запропонували, от сказали, Олег, в тебе ж є Деніел Defense, давай ми замість цієї на баланс беремо твій Деніел,
А цю тобі як цивільну. Ні, я фанат Daniel Defense, і ну, це діагноз. Провокація не вдалася. Окей, розкажіть, будь ласка, в якому режимі ви з неї стріляли? Full Auto більше, менше, більше одиночними? Більш стріляв одиночними. Ну, взагалі Full Auto це я раджу використовувати в виключних моментах. Ну, не будемо зараз казати, в яких саме моментах, але я за те, щоб привчити себе стріляти одиночними, так, як наче ти стріляєш чергою. По-перше, це, в першу чергу, це економія БК і контроль БК. І по-друге, це про влучність. Я, наприклад, відкрию вам знову таємницю. Був епізод, коли несанкціоновано вийшов петух, справжній природний фазан. Ну, не скажу, що ми були голодні, але поїсти супчика з фазана було б непогано. Я стріляв з калаша десь на відстані 50-60 метрів. Першим я вистріляв магазин чергами. Він улетів у мене за 3 секунди. Куча пилі пиль сіла, фазан став та й побіг. Коли я приєднав наступний магазин, то ставив одиночний вогонь, з другого пострілу я його влучив. Це до прикладу. Тобто я раджу стріляти одиночними. Чесно кажучи, коли ви сказали, вийшов петух, я не про того петуха подумав. Це також провокація з мого боку, але... Фотодокази можу надати вам пізніше. Але все рівно, вам видніше, скажіть, будь ласка, я наскільки розумію, Full Auto режим, він необхідний. Як ви ставитеся до цивільної зброї на війні? Отак, скажімо. Позитивно. По-перше, я їжджу на війну з 2 зразками зброї. І штатною, і з Daniel. І з Daniel. Періодично вигулюєте його, так? Так. Наприклад, якщо там операція «Очко», як кажуть, група залупа, якщо можна так казати, то я, звісно, беру штатну зброю. Якщо, наприклад, можна десь на папіросі пройтись, я беру Daniel, просто бо я періодично за ним скучаю. Спуск я не заміряв, до речі, якщо у вас є така можливість, мені б самому було цікаво. От на Денілі я спуск поміняв, він же ж забув цей термін, як називається, мілспек. Ну так. Мілспековський я поміняв на більш спортивний 2,5 кг. А стояв 4 кг. І це, 4 це забагато. Так, 4 забагато, це трошки відриває. Так. Це навіть при першому пострілі, напевне, незручно, так? Незручно. Треба, я ж кажу, треба звикати. Тут однозначно менше 4. 2900. Чудово. Для військової зброї це прям і, дуже непогано. До речі, якщо поговорити про як він, Дельфер називається. Буфер. Про буфер досить комфортно з ним працювати, і трошки він, мабуть, навіть покруче, ніж в Daniel. Мені зараз скажуть, що ти ніхіра не розумієш. Важити буду знову ж таки на домашніх вагах. Для точності. Так, у нас 143 грами. Да. Тобто не зриває. Якщо ти не робиш все правильно, плавний спуск, немає сриву майже. Наскільки я пам'ятаю, то у того самої юарки там ще більша вага, там навіть щось до 170 грам. І там віддачі ще менше відчувається. Принаймні так планується. Все це в порівнянні, я ж кажу. До речі, юарку ніколи не пробували? Юарку? Не було? Да. Стріляв з юарки, ЮАР-10, 308 калібр. А з 15-ї? Ні, не стріляв. Як вам ЮАР-10, до речі? Прикольно, але ЮАР та ЮАР.
Не, ну Хенель, понятное дело. Кажуть, що юарка прям жрет все подряд. Пулеметне, не є пулеметне, такі. що вона Ну, прям так. от в Вообще цьому сенсі така невибаглива, До невибаглива. речі, цей так само до боєприпасів невибагливий. Ну, то, що нам постачають, там різні, з різною навіскою і різною модифікацією. І ну, не було жодного нарікання взагалі на боєприпаси. Які питання у вас ще з нею виникали? Та, ну, я Окрім не- того, що вона у нас клініла. Ну, окрім того, що вона, ну я не назву це прям клином, це недолік магазину. Коли я ставив магазин, я ж кажу, Макполовський або магазин, до речі, в мене є ще наші вітчизняні магазини зброярівські, я, до речі, ще не пробував, це приїду, попробую. От. І ти з 4 магазинами там, на будь-яку задачу, це ну, авантюра. Ні, ну звичайно. А так, ну, чим їх більше, тим краще. Скільки ви радите з собою брати? Мінімум 10. Мінімум. Ну, знов таки, дивлячись для якої задачі. Якщо, наприклад, там штурмові дії, ти на собі все несеш. Якщо ти позиційний десь в війні приймаєш участь, то ти можеш покласти їх там ну, будь-яку кількість. Чим більше, тим краще. Ну, але якщо на бойову, на штурм, то 10 мінімум. Мінімум, так. Ну, 400 це взагалі це, ну, мінімальний комплект, який має бути з собою. Мені спуск. Приємний спуск, зручний. Так, у нас Так, все ну йде. туди не хочеться лізти. Ну, от, я ж кажу, навіть Деніел мені потрапив до рук, я 2 рази з нього постріляв, потім взяв вже, ну, скажімо так, з кастомним спуском у товариша постріляв, і я прийняв рішення, що краще поставити, мабуть, кастомний. І я це зробив і не шкодую. Всі ми вже бачимо, що да, на відміну від іншої стандартної юарки, юарки, у нас на запобіжник гвинтівка стає в той момент, коли курок не на бойовому взводі. Це ну, така от особливість в нього. Ну, якщо ще, вибачаюся, Да. якщо ще трошки додати дьогтю, як кажуть, Давай. я би все ж таки допрацював оцей механізм регулювання самого прикладу. Він Данил, підсніміть. ну, знаходиться в такому місці, ну, треба прям натиснути оцю клавішу. Тобто на інших, скажімо так, AR-системи гвинтівках, ну, там більш, ну, хоча ну, це таке діло, що можна поміняти кому як. Ну, саме оцей приклад, в мене до нього питання лише в регулювання. Ну, в зручності регулювання, скажімо так. Чесно кажучи, мені більше всього подобається звичайний 400 макпуловський 403, такий рамочний, там де клавіша отут, от. Ти її тримаєш пальцем, не дивлячись на неї, просто відкриваєш. Ну, на Денілі мені Зручно. теж дуже зручно це і дуже плавно ну, знаходить. да, на там Денілі приклад краще. сам, звісно, досить сексуальний. Виглядає. Ми всі вже зрозуміли, що це любов. Так. Під час зведення у нас ручка не впирається в щоку, не заважає? Ні, взагалі я про це ніколи не думав і не відчував. Окей, так. Також тут QD гніздо. Це штатно. Так, це штатний. Тут ще було з обох боків стояли на М-локі Пікатіні, такі коротенькі. Ну, я їх познімав, бо не бачу в них. Ну, потреби немає, тим паче, що вони Так, заважають. і ручка така, вона, ну, така сама, як і на CR. Один в один. Ну, мені вона незручна. Я полюбляю тримати саме за цівку, обхватувати її. Окей, давайте тоді ще раз загалом. З того, що я бачу візуально, за великим рахунком, ну, вона така сама, як Абсолютно. і сіарка. Тобто військова така сама, як і цивільна. Ну, до речі, мені цивільна не потрапляла до рук, я її бачив лише на вашому відеоогляді. А ну так, вона відрізняється тільки режимом Full Auto. Так, то й так, все. так, режимом Full Auto. Тобто ми можемо з великою А вергідністю припустити. до да. речі, ми з колегами обсуждали оцей епізод. Він для чого воно Зараз це я розкажу. зроблено? Це Зараз я розкажу. для Значить, гільзи, мова для йде- викидання? Данил, можна вам, будь ласка? Значить, ми зараз говоримо про оцей. Добре видно?
про оцю сталеву частину, вставку в апір. Все це зроблено в місці, коли кам-пін заходить в свій паз. Тобто в цей момент у нас затвор починає вже закриватися, і відповідно в цьому місці, наприклад, в кальті М5, якщо ви візьмете будь-який М5, я їх бачив багато, і оцього дефекту, напевно, відсотків 90. Тобто оце місце, кампін, він просто починає натирати. Тобто воно не приймає участі в процесі викидання гільзи? Ніякого. Він просто запобігає пошкодженню самого апера. І це прям розумно, і це і оце ще рішення досить незрозуміло, чому воно саме таке. І я думаю, що це під паракорд, під ремінь. Під ремінь. От особисто моя думка, що це саме для цього зроблено. Якщо ви побачите, то у вас в цьому місці і в цівці є виборка для того, щоб тобто воно функціоналу ніякого, окрім, що зачепить ремінь? Так. От на мою думку, це так. Скільки я теж дивився на це, я думаю, це на Хеклері така сама, на газблокі така проушена є. Виникають іноді цікаві питання, яке, на мою думку, потребує відповіді. А чому воно все різного кольору? Не замислювався на це. Відповідаю, тому що питання такі виникають. Справа в тому, що апір і ловер і цівка робляться з різних видів алюмінію. Вони просто різні. Тому анодування лягає, оця оксидна плівка, вона лягає по-різному. Виключно через те, що це різні матеріали. Це 70-75, це у нас 60-61, наскільки я пам'ятаю. Тобто структура самого матеріалу, вона вже передбачає взаємодію з фарбником, назвемо це так, при часу надування по-різному. Щоб досягти одного відтінку, його потрібно два різних процеси. Тобто оце анодувати окремо, цівку окремо. Я так порозумію, що і Хеклер, і Хенель вважають, що це недоцільно. Також це відбувається через те, що щільність, плотність, назвемо це так, апера і ресівера відрізняється від плотності цівки. Відповідно, також надування лягає по-іншому. Такого немає. Це все у нас все це коване, а це у нас просто екструдований алюміній. Тому це не брак виробництва, це от такі особливості, які можна устранити. Але це, прям, я думаю, буде дуже дорого. Я колись бачив гвинтівки, які наш шанований зброяр намагався робити одного кольору, і, наскільки я зрозумів, це просто був такий головний біль, від якого загалом теж відмовились. Отже, і відповідно під час бойових дій, ви ж розумієте, що все це стає в пилюці зовсім одного кольору. Тому для військової зброї це абсолютно недоцільно досягати одного відтінку. Є любителі... Я перепрошую. Бачите, от військовий каже, я взагалі не звернув на це уваги. Я взагалі мені байдуже якого на кольору. Я також не розумію, коли там максимально намагаються замаскувати свою зброю, покрасити якусь плівку. Як на мене, це для того, щоб швидше її проїбати десь в траві. В траві, в природі, щоб слухайте, це такий... знайти. Насправді, під різні задачі, це ж не снайперська гвинтівка. Вам легко казати, тому що у вас гвинтівка пісочного кольору, її не потрібно маскувати. А якщо вона чорна? Маскування має, це окрема тема для розмови, я ж кажу, маскування має бути розумним. Навіть, до речі, ми з вами говорили про засоби маскування під час переміщення, які ми використовуємо. Ми використовуємо антитепловізійні плащі для того, розуміють всі, щоб не бачили піхотинця, скажімо так, з дрону або з землі. І це дає певний результат. Але його треба використовувати, знову ж таки, розумно, бо якщо просто вдіти його, це не дає тобі 100% захисту, треба використовувати ландшафт. Якщо ти пересуваєшся по корчах, по якихось, поміж будівлями, по ґрунту, навіть ефект дуже відрізняється від того, коли ти пересуваєшся по дорозі, яка нагрівається, і дорога дає, асфальт дає сигнатуру, і ти просто на ньому виглядаєш як чорна пляма.
Ну, тобто Якщо маскування ти- майже немає. Так само. От, я ж кажу, якщо, ну, це те саме, що ти без плаща, просто тільки ти не білий, а чорний. Окей, а як його влітку використовувати? Та, хоч влітку, хоч взимку, його, ну, по-перше, його треба тримати ну, скажімо так, на повітрі. Перед тим, як ти його вдягаєш, його не треба там І взимку, і запасувати. влітку. І взимку, і влітку однаково. Щоб він охолонув, вдягаєш на себе, регулюєш. Ну, Або нагрівся влітку. так. Вдягаєш на себе, підганяєш під свою, скажімо так, антропометрію. Є, ну, ми не будемо зараз рекламувати там виробників цих плащів, але ми знайшли. Ні, чекайте. Якщо ви знаєте нормальний плащ, давайте скажемо, чому не будемо. Якщо за Залюбки, вашим досвідом. я вам скину посилання потім там десь в описі. Там, Це український виробник, Українська, правильно? так, в Харкові роблять хлопці. Плащ воїн називається. Ви його вже перевірили, він Ми працює? його перевірили, вже влітку буде як рік. Ну, Тобто так, а чому, ми з червня місяця. а чому ми не можемо про це казати, якщо є щось, що працює і може допомогти? Так, вони дійсно. Ще раз, плащ воїн, цього можна Плащ знайти воїн, в так, інтернеті. я вам скину посилання на них. Вони досить, скажімо так, комфортно в них, вони тонкі і вони закривають повністю, він регулюється по довжині там і закриває повністю. Він виглядає як такого, як у пожежників такі, знаєте, форма є така, вона сіра, як хромова трошки. І ті, хто не знає, одягають цією стороною всередину, це неправильно. Ну, це окрема тема, але ж їх треба використовувати, ці засоби маскування, їх треба використовувати розумно. По маскуванню зброї ми зрозуміли. Ви проти, маючи, Я маючи не зброю, проти, яка але вже сам замаскована. Я ніколи цього не робив. Максимум, що я робив, це наматував цей скотч камуфльований на приклад. І не через того, що ну, просто мені попався рулон скотча, і ну, шкода була викидати його, я намотав його собі на приклад. Дивіться, значить, можливо, момент. Цівка у нас гуляє чуть. Зніміть оце. Отут. Видно? Це все дуже легко усувається. Ви натискаєте оцю клавішу і регулюєте оцим гвинтом, просто притискаючи, збільшуючи притискання. Да, однієї. Тобто сам варіант фіксації цівки, він зроблений, на мою особисту думку, набагато зручніший і логічніший, ніж у того самого Хеклера. Там теж зручно, але це ну, прям класно. Це зроблено чудово. Давайте деякі речі. А скинете, так? Да? Ми Я вам скину. обличчя Це- приберемо. Так. Ну, реально, як у пожежника виглядає. Так. Що особисто мені не зрозуміло по Хенелю. Повністю його розбирати не будемо. Зараз заради цікавості подивимось, безумовно, ствол, як він виглядає після настрілу, ну, як мінімум 2000, але в режимі Full Auto. Ну, тобто ніхто не намагався з ним стріляти в одиночних. Що мені особисто не зрозуміло в цій гвинтівці? Це якісь такі дрібниці, які араби, а Хенелі реально зараз є власністю компанії Caracal. Вот. Чому тут оця копія ізраїльської ручки, я, чесно кажучи, не розумію. Ну, дійсно не розумію. Як вам, до речі, ручка? Ручка досить зручна мені, ну я би не міняв її навіть, ну хай буде. Все. Питання з ручкою відпало. Мені Ну, не зовсім оцю- зрозуміло оця клавіша. Чесно кажучи, це просто прикол, типа, а дивись, як я можу. Ну, а дивись, що в мене є. Ну, насправді, вдягати для роботи з гвинтівкою рукавиці, які потребують ще додаткових яких-то функцій, ну, мається на увазі гвинтівки функцій, ну, я би не став. Ну так, ти сюди засунеш, а далі що? Ну, як ти будеш від'єднувати магазин, наприклад, або ще щось, якісь маніпуляції, покрутить Red Dot на тому самому коліматорі, ну, це треба їх знімати. Тому є технологічні перчатки, які ну, дозволяють для це цього все робити призначені. без цієї функції. І в мене взагалі виникає питання, чи не буває випадкових спрацювань. Ні, в мене такого не було. У мене такого не було. Ну, я взагалі, от зараз ви нагадали, і це, мабуть, що там 5-й або 7-й раз, коли я згадав про цю функцію. Взагалі, про наявність Ну, цієї абсолютно. функції. Ну, це просто як відмінність. Ну, а у нас є, а у вас нема. То й все. Окей, значить,
Ну, затвор я декілька моментів просто продублюю з попереднього відео. Значить, він у нас максимально наближений за функціоналом до Хеклер-Коха. Значить, у нас є запобіжник від інерційного наколу капсулю. Тобто, якщо я буду натискати на ударник, то у нас пострілу не відбудеться. Інерційний накол капсуля, він унеможливлений повністю. Зараз я підніму, у нас курок натискає, піднімає. І от тільки зараз у нас відбувається постріл, накол капсулі. Видно? Не видно. Повірте на слово. Да-да-да. До речі, оце курок. А Да? то, що називають Ну, окей. курком, це, мені ріже слух завжди. Це не курок, це спусковий гачок. Це різні речі. Ну, я погоджуюся, але знову ж таки, справедливості заради, це можна мені як в помилку, там, в піку кидати. Я Да, не ти не помилку, розумієш. я- А військовому, курок, спусковий крючок. Людина воює. Я не сноб. Я розумію, але все має бути упорядковано. Ну, що я можу сказати? Безумовно так. Значить, він все ж таки відрізняється від Хеклерівського, тому що Хеклер у нас таке враження, що Хенель у нас робив все ж таки затвор для звичайної гвинтівки, на відміну від Хеклера, тому що у нас форма затвора, дехто його називає лічильне затвора, у нас просто класична арочна. Отут у нас є проточка, прошу, пожалуйста. Отут у нас є проточка під кільця. Тобто це класичний варіант звичайної лічильної затвора. У Хеклера там просто такий сплошний бочоночок, циліндр, назвемо це так. Це не робить Хенель гіршим, це не робить його менш функціональним, просто такий варіант, така особливість і така відмінність від Хеклера. Загалом вони, звісно, близнеці-браття, Хеклер і Хенель, за що Хенель і пострадав. Так. Отак все це збирається, тобто ви спочатку його вставили ударник, потім підняли і вставили його до кінця. І вже тільки після цього закриваєте все це шпількою. До речі, це я би ще відніс до категорії, чим калаш краще за арку. Чим? Тим, що там майже неможливо провтикати якісь елементи. А тут багато дрібних деталей. Наприклад, той самий цей маленький пін. Шпілька мається на увазі? Так. Так. І ця шпілька, і навіть той пін, який тримає в екстракторі в тому. Да. І це біда. У мене навіть при першій розбірці, я коли розбирав його, я майже загубив ту пружинку. Але погодьтеся, якщо повністю розбирати затвор калаша, то це збирається, умовно кажучи, з заплющеними очима. Так. Там потрібно все це ще співставити. Я ж кажу, калаш, до речі, якщо порівняти з калашом, то калаші різних виробників, вони не допускають там заміни елементів один до одного. Арка це пробачає. Калаші ні. Наприклад, взяти польський калаш і запчасті з польського калаша на радянський вже не підійдуть. Польський ви маєте на увазі ВБП Так, новий? Так. Новий саме ВБП, так? Да? Та будь-який. З тих, що попадали з польських калашів, просто Старі. по приколу, старі, так. Питались навіть затворну раму, вона не працює. Я точно знаю, що з ВБП не підходить ударник на 74-ку. А по затворам, що і затвори не підходять, ви пробували? Ні, він підходить, але він некоректно працює. Да? От я не знаю чому, але некоректно. Бачите, я такого не знав. Загалом, апер, ловер, все це зроблено дуже функціонально, дуже красиво і з другого боку дуже надійно. Я вже, напевно, казав, але повторюсь ще раз. Дивіться, оце місце, куди у нас чіпляється наша з вами ручка зведення. Бачите, тут у Хенеля вставка є металева, яка запобігає випрацюванню алюмінію на апері і, відповідно, нештатного удара в нос
ручкою заряджання під час стрільби. Тобто, якщо алюміній у нас тут випрацьовується на звичайній арці, то не поодинокі випадки, коли люди питають, а що таке, мені ручка в нос прилетіла. Ну, отак от, таке от буває. А, до речі, я не пам'ятаю, її поміняти можна? Ви не пробували? А давайте спробуємо, візьмемо з якоїсь арки зараз. До речі, це цікаво буде експеримент. Значить, що ми спробуємо? Ми спробуємо оце. Ні? Зверніть на це увагу. Ну, або заходить, або у вас не людська сила в руках. Та ні, воно то заходить, але я думаю, що ні, вона до кінця не встає, і я думаю, що працювати вона... Ні. Ні. З сторонніми ручками потрібно бути обережними. До речі, ця досить надійно працює ручка, хоч з лівого боку, хоч з правого, хоч з обох боків одразу. Ні, він прям, ствол для гвинтівки з настрілом 2+, він, скажімо так, не можна сказати, що він вау який, в тому сенсі, що він просто виглядає по-робочому в гарному стані. Так. Тут не можна сказати, що подивіться, він новий. Ні, он прям без дефектів абсолютно. Тобто, класний, він в класному стані. Ну і відповідно, давайте сконцентруємось, просто знімемо там всередині, що він не потертий, не пошкоджений. Я маю на увазі апер, да? Це нам говорить також про те, що у нас все співвісно, да? Що у нас в одній осі ствол, муфта бойових упорів, апер, затвор з рамою затворною і, відповідно, ловер з буфером і пружиною. Тобто все у нас рухається в одній осі. У нас внутрішній стан гвинтівки нам також, зокрема, говорить про те, що автоматика у нас не відчуває зайвого імпульсу, що все це збалансовано. Тобто гвинтівка працює в комфортному стані для себе. Це прям, це чудово. От, зокрема, і за це ми з вами платимо, коли купуємо Хеклер, Хеннель, тот же Оберланд, і так далі. Тот же Daniel Defense. Добре, що ми за це не платимо, отримуємо. Слухайте, єдине питання, яке в мене виникає. Від партнерів. Єдине питання, яке в мене виникає, коли я дивлюсь таку чудову, різноманітну, чудову зброю в Україні, як на неї з запчастинами? Не стикався поки що з цим, не було потреби в цьому. Да, тому що тут ці дрібні пружинки, якби ви загубили, що було? Я не бачу тут, що тут можна модернізувати, або колхозити, або там апгрейдити, ще які-то терміни. Мене цілком влаштовує. Я навпаки познімав те, що мені заважало, те, що я вважаю для себе зайвою вагою. Я зняв ручку, зняв ті пікатіні, які на М-локі, і все. І мене це цілком влаштовувало. Дивіться, в мене все рівно виникає питання. Що буде, якщо цей ударник загубиться, зігнеться, зламається? Що буде, якщо оця пружина загубиться, зламати її, піди зламай. От що буде, якщо вона загубиться? Це єдине погано, питання. Як мінімум. Буде як мінімум погано. Да, оце єдине, дивлячись на цю чудову зброю, це єдине питання, яке в мене виникає. Так, якщо ти, наприклад, пішов, я ж кажу, в тому і одна з переваг, що ти пішов на задачу, виконав, повернувся і в комфортних більш-менш умовах її обслужив, почистив. Якщо ти пішов на позицію, там, ні для кого не таємниця, що ти можеш там пробути і місяць, і 2, і 3, і більше. І вже в тих умовах без можливості почистити її там під лампою або ще щось, дуже великий ризик загубити маленьку детальку. Цього буде достатньо, щоб вона вже була нефункціональна. От шпільку губимо і все. Так. Тому я ж кажу, його можна не чистити там, досить довгий період. Резюмуючи, класна річ. Сам щось. У порівнянні з цивільним вона відрізняється, на мою особисту думку, можливо, я помиляюсь, виключно наявністю фолавта, тобто у нас іншою формою курок, у нас наявність рычага фолавта, і у нас, безумовно, по-іншому зроблений циліндр запобіжника.
переводчика огня. Ну і, до речі, на відміну від цивільної, згадав ще одну перевагу. Він металевий. Згадав ще Як? одну перевагу. Коли тебе зупиняють наші, не завжди поважаємі працівники ВСП, поліції і так далі. І коли вони її бачать, у них вже вони забувають про те, що там треба шукати гранати, або там ще якось виносить мозок. Вони кажуть, о, клас, а що це таке, можна сфоткатися і все. Щасливо. Вони розуміють, що вони мають справу зі спецназом. Вони забувають, що вони хотіли одразу. І переключаються на це, да. І це як то спрощує пересування. Ну, за це теж великі данки Так, якщо ти їдеш з Бундесверу і калашом, Германії. вони обов'язково починають тебе шукати гранати, про які ти не завжди пам'ятаєш, де вони є. Як правило, в тебе якась є можливість там кудись вискочити за межі бойової зони. І нема часу на те, щоб наводити порядки. Ти впригнув в машину і поїхав, ти взагалі не пам'ятаєш, що ти там є, що нема. Може бути, якісь патрони десь завалялись, може там навіть ТМ-ка якась лежить, про яку ти забув, або ще щось. Це нормально, це природне. Не всі це розуміють, на жаль. Бо вони тому і не розуміють, що вони там не були. На жаль, так. Як один сказав з моїх приятелів в місті Херсоні, коли до нього почали абсолютно безпідставно, я його знаю вже не один рік, ціплятися ВСПшники, він сказав, ребята, ви, по-моєму, думаєте, що ви в Києві, ви в Херсоні. Так Тому- насправді, чим далі від ЛБЗ, тим вони більш матьорі такі. І принципіальний. Принципово. Так. За гільзу ще не питали? Слава Богу, ні. Отже, ще раз хочу сказати, що мені ця зброя подобається. Мені взагалі німецька зброя подобається. Починаючи з Г-36, це прям класна річ. Ви користувалися 36-ю? Так, звичайно. І як вам? Мені було дивно, як там кріпиться ствол взагалі до пластмаси. Не зрозуміло. А так, в цілому вона дуже класна. І так, в мене. А чей це у нас телефон? Прошу. Только попросите телефон. А Так, чий вона вже телефон? не Це стоїть наш? на озброєнні. Це було під час навчань в Германії. Ми бігали з гешками, тими Г-36. І з панцерфаустами, Да? незрозумілими мені взагалі. Тобто, відповідно, його вага, функціональність, вона більше заважає. Ми називали просто фаус. Панцерфауст виговорить складніше, ніж просто фаус. Значить, єдине, що я можу сказати, резюмуючи, це, так би мовити, велике данки Deutschland за такі зразки, які вже в нашу армію постачаються більш-менш в великих обсягах. Я би навіть іще подякував компанії Heckler & Koch за те, що вони почали ці рамси. Да. Якби не цей нюанс, ми б, мабуть, що не побачили цього. Да. Дякуємо Heckler & Koch за те, що ви збили Хенель, і зараз він весь у нас. Ще раз дякую.